Відзначили 70-річчя. ДЮСШ номер 1 у Кам'янському відсвяткувала ювілей. Нині там займаються майже 700 спортсменів у 12 видах спорту. Їх тренують понад 30 тренерів. Серед них майстри спорту, заслужені тренери України та міжнародного класу. Лише протягом 2020 року вихованці спортшколи брали участь у 6 світових змаганнях та у понад 43 національних. Вибороли майже 300 перших місць. На святкуванні 70-ї річниці закладу були журналісти відкритого. За 70 років роботи в ДЮСШ номер 1 Кам'янського навчалося приблизно 39 тисяч спортсменів. За цей час підготували 2 майстри спорту України міжнародного класу, 86 майстрів спорту СРСР та України, понад 500 чемпіонів України, одного учасника Олімпійських ігор, 340 переможців міжнародних змагань. Ігор Трунов – майстер спорту міжнародного класу з греблі на байдарках та каное. Своїми здобутками завдячує Кам'янський ДЮСШ номер 1. Ця школа дала мені дуже багато, тому що з нею я рос, з нею я показував свої кращі результати. І в дальнішому, навіть коли вже закінчилось, я вже не представляю, але все одно це базова школа, там, де я виріс, там, де я приумножував свої результати. І в дальнішому, навіть коли я буду показувати, планую показати результат хороший, це все одно буде вважатися, що це заслуги ДЮСШ номер 1. Вона – друга ракетка України серед спортсменів до 12 років. Софія Статика щодня по 5 годин тренується у першій спортшколі. Говорить, це найбільший дитячий спортивний заклад Кам'янського, і саме тут її найулюбленіші тренери. Після школи я кожен раз з удовольствием йду на тренування. Для мене дуже важливий теніс. Я вже скільки років займаюся, скільки наград у мене. І це моє майбутнє. У першій ДЮСШ Кам'янського нині займається майже 700 спортсменів. Боксом, греко-римською боротьбою, веслуванням, важкою атлетикою, гандболом, козацьким двобоєм, стрільбою, тенісом, тхеквондо та спортивними танцями. Мы гордимся нашей школой, гордимся нашими спортсменами. Отделение гребли академической гордится призерами чемпионата Европы в этом году, в уже вышедшем году. Мы гордимся чемпионами Украины, талантливыми малышами. Моя школа – это моє життя. Я взагалі це, для мене це новий колектив, в першу чергу. Це діти, які, це душа нашої школи, тренерські колективи, діти – це душа нашої школи. Все інше – це заради їх майбутнього, заради їх виховання, заради їх успіхів. Ми робимо все для того, щоб як можна більше було чемпіонів. 70-річний ювілей ДЮСШ зустріла оновленою. Тут зробили ремонт та закупили спортивне обладнання. Для нашого тіру ми закупали новий пістолет. В цьому році ми також хотіли для греблі там закупити спеціальне нове обладнання. Ну і плюс там ремонти в приміщеннях, там ремонт криші. Також ми робили в прошлом году для нашої школи. Були приобретені дуже багато лодок, каное і концепти для академічної греблі, які дадуть, я думаю, в ближайшому будущем дуже великий толчок іменно гребцом нашого міста, тому що наш міст дуже великої традиції має іменно по греблі. У нас найстарий грібний клуб. Цьогоріч у планах оновити покриття на футбольному та баскетбольному майданчиках поблизу спортшколи, аби тут і надалі зростали майстри спорту та чемпіони міжнародних змагань. Галина Гусак, Сергій Язовських, Open News, телеканал «Відкритий».